99 ворог, і не піде шукати тієї, що заблудила. І коли пощастить знайти її знову, істину кажу вам, що він раніє неї більше, ніж 99-ма, що не заблудили. Так само і оця ваша небеса не має волі, що загинуло одне з тих молив. Коли б раз він задавився проти тебе, смітний до коримо віч на віч. Коли послухає тебе, ти призвав рада того. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа.